Зробила я з абрикос. Так у нас уже підготовлений, підготовлені потовчені горіх. І знову ж таки викладаємо на нашу дощечку. Тут висипаємо. Можна навіть і так висипати горкою. Потім ми його... У нас тут горіх ось такий. По всій розтягуємо і закручуємо. Придавили. І зверху цю цукерочку ми зробимо знову цукровою пудрою. Так, і тепер будемо робити солодощі. Вирішили зробити ще один вид цукерок. Ми нашу ліщину вирішили перемолоти. Засипаємо ці, які є у нас, зернятка ліщини, і перемелюємо. А заодно я тут залишу і таку підстилку, або, скажімо, подушечку для оцих цукерок, щоб вони не приставали до тарілки. Трохи буде у нас на начинку, і трохи буде ось подушечка для наших цукерок. Навіть можна ще і в них, ми потім ще одна є у нас задумочка, ми трішечки пізніше ще покажемо в кінці відео, залишайтесь з нами, не переключайтесь. І тепер робимо наший фінал, робимо солодощі. Ріжемо їх меншими шматочками, щоб їх було зручніше їсти. Дивимося, які вони чудові у нас вийшли всередині. Підписуйтесь на мій канал. З мене рецепт є, з вас лайк і коментар. Готуйте з задоволенням. І напишіть, чи сподобалося вам це блюдо, а саме ці цукерки. Дякую вам. Залишайтесь зі мною.